чем собираешься заниматься? Кинула клич возитиму людей. Це найменше, що я можу зробити. Ну да, это в твоїй манері. Мам, ти хоч вдома була після 24-го? Одну повністю знищено вогнем, ще 4 частково пошкоджені. Ні. Мама, ну яка нафіг перевізниця? Гештальт-терапія. Це що за професія така? Психолог. А ми ще безпечним путем їдемо? Хіба зараз є безпечно? Сіду і думаю. Що зробила не так? А я знаю, що ви обо мені думаєте. Справді? Коли чекаєш довго на розмову, а потім, коли воно стається, ти думаєш, краще би не було. What do you mean nothing? What do you mean nothing? Та це чекай, де я сказала! Хлопці кажуть, машинка готова, ми поїдемо.